Росіяни обстріляли із артилерії Великописарівську громаду. Внаслідок обстрілу загинув чоловік. Також пошкоджені житлові будинки та автівки. Раніше на цьому місці в мікрорайоні Баси був ліс, а мешканці навколишніх будинків саджали городи. 15 років тому, говорять люди, низина почала заболочуватися і поступово тут утворилася водойма. Тут у нас було 14 метрів від стіни дому і було вниз, йшло, ну, там, де торф повибирали, була яма. Це вже отець самий, в апрелі 2012 року стало ж розставати, все, вода появилася. Тепер більше тисячі приватних помешкань на вулицях Старосільська, Східна, Георгія, Нарбута, Низька, Мамаївщина, підвали багатоквартирних будинків у провулках Караван, Східний, підтоплені через підняття ґрунтових вод. Мешканці говорять, рівень води в їхніх підвалах змінюється залежно від рівня води в озері. І оце рівень нашого підвала. О, бачите, палка стоїть. Вище мене. І оце, що тут дно, що в нашому підвалі. Добавок ко всьому, ще ж вон стройки там виділили. Вон там, бачите, куча землі, які насипають. Вони ще з літом насипають, загортають сюди, а воно ж рівень теж потихеньку піднімається. Зберігати щось у підвалах будинків люди не можуть. Води там зараз більше метра. Доска тут надійна, я намастив, так що можете підійти глянути. А там далі ще більше води. Такий великий рівень, що це більше року. То було десь 20-30 сантиметрів води, а це ж уже ж люди вже не можуть до підвала дойти, тому що не у всіх чоботи такі великі є. Через підвищену вологість повітря, говорять мешканці, у квартирах холодно, стіни тріскаються і на них утворюється пліснява. І в ванні, і в туалеті у мене завжди обігрівач електричний, скільки намотала вже електроенергії. Олександр Теліженко живе в будинку, до якого вже майже дісталася вода. Аби принаймні тимчасово затримувати воду, мешканці власноруч зробили ось такий насип. Можливо, це і не так би було страшно, але вода стоїть, фундаменти тут блочні, не свайні. Це 2-3 поверхи будинки, вони не розраховані на сваї. І тобто блочні фундаменти, вони можуть бути зруйновані фактично. Мешканці самостійно відкачували воду, однак результату вистачало лише на кілька днів. Звертатися до міської влади з приводу проблеми люди почали у 2017-му. Протягом років надсилали колективні звернення, ініціювали депутатські запити, складали петицію. Однак, говорять, марно. Був тут зам мера Войтенко з комісії, походили, подивилися, сказали, треба щось рішати. Да, бо дійсно, якщо дом завалиться, то де ми наберемося тоді квартир, скільки, щоб давати людям. Бо і в нашому домі була вода, і в 38-му домі була вода. Ну і на цьому діло заглохло. Наприкінці року сумчани звернулися до начальника міської військової адміністрації. За словами Олексія Дрозденка, зараз існує два сценарії розв'язання проблеми. Довгостроковий, який передбачає оновлення програми із запобігання підтопленню, та оперативний. Довгостроковий з оновленням програми проти підтоплення, і вона потребує чимало ресурсів і чимало часу. Сценарій Б, другий, тобто оперативний. Це термінові перекидки води між дамбами, скид в луг та інші способи. Комісія працює вже 2 тижні, і я вірю в те, що ми в першу чергу зробимо оперативний сценарій, а потім поступово той довгий стратегічний також. Місяць. Мешканці говорять, проблему потрібно розв'язувати комплексно щодо всього мікрорайону Баси. Попереднє пропрацювання цього питання виявило два підходи. Перше, оце, що ви тільки що бачили, озеро, яке знаходиться біля 40-го будинку, біля нашого будинку, передбачається будівництво відводного каналу із скидом води на луг. Що стосується вулиць Старосільської, Мамаївщини і Низької, то там також буде будівництво каналу відвідного із скидом цієї води в річку.
Однак скид води як на луг, так і у річку Псел передбачає попереднє вивчення впливу на довкілля такого втручання людини в екосистему. Мешканці сподіваються, що найближчим часом влада знайде рішення, як прибрати болото, що утворилося біля осель, і забезпечити надійне водовідведення. Люди розуміють в сьогоднішній день, що на вулиці в нас війна. І ми бачимо, що влада займається цим питанням також – війною, обороною міста. Але це для нас свого роду війна, яку ми самотужки не подолаємо. Новини СТС. На камерах відеоспостереження видно, як невідомий чоловік біля зупинки громадського транспорту на Петропавлівській поводить себе неадекватно і чіпляється до перехожих. Крім того, хуліган налякав і вдарив вагітну жінку. Охоронець супермаркету, який знаходиться поруч, викликав швидку і поліцію. Внаслідок інциденту жінка потребувала медичної допомоги. Поліцейські охорони розшукали зловмисника неподалік на зупинці громадського транспорту, затримали його та доставили до Сумського районного управління поліції. За словами свідків події, чоловіка тут бачили і раніше. Він часто буває у стані сп'яніння і має проблеми зі здоров'ям. У поліції відкрили кримінальне провадження. У районному відділі поліції Охтирки запрацювала система обліку та фіксації Custody Records. Відтепер усі процеси від моменту затримання людини правоохоронцями до її розміщення в ізоляторі тимчасового тримання записуватимуть на камеру. За допомогою планшетного пристрою дані особи внесено до системи та створено первинну картку затримання. Після цього затриману особу доставлено до підрозділу поліції. Спочатку фактичного затримання і до доставлення до підрозділу здійснювалася безперервна відеофіксація на нагрудну бодікамеру та відеореєстратор, який знаходиться в службовому автомобілі. Коли поліцейський нажимає на планшетному пристрої кнопку «Зберегти», дана інформація відразу починає відображатися на робочому місці інспектора з дотримання прав людини, і дану інформацію бачить також оперативний черговий. Основна мета роботи такої системи – захист прав як поліцейських, так і затриманих. Щоб вони, будемо так говорити, утримувалися в належних умовах і відповідним чином їм гарантувалося право, що до них не буде застосована жодна фізична сила, не передбачена законом України про національну поліцію, і недозволені методи слідства теж до них застосовані не будуть. Віднині у відділі також працюватиме інспектор з дотримання прав людини. Вас затримано за підозрою у відкритому заволодінні чужим майном. Я маю задати вам декілька запитань для належного забезпечення ваших прав. Наша з вами розмова буде записуватись на відео. Чи згодні ви відповісти на декілька запитань? Так, згодні. Охтирський територіальний підрозділ став п'ятим на Сумщині, де запровадили систему Custody Records. Новини СТС. Шістнадцятого лютого Україна відзначає День єднання. Це державне свято відносно нове, було встановлено указом президента у лютому 2022 року, напередодні повномасштабного вторгнення Росії. Ну, з першого дня її зразу відчули, єдність. Ще тільки 2-3 дня війни, коли вже стояли очереді в магазині, коли люди вже такі з'єднані були, всі такі щирі, всі такі спокійні, навіть як і хліба не було, але стояли спокійні, ніхто нічого не требував. Допомагали, сусіди в нас були, ну, не знаю, ми ось в таких домах живемо, по під'їзду всі здружилися якось, якась тема у всіх одна. Ми з усіма сусідами там з'єдналися, особливо коли бігали в підвал, ховалися, так. Навіть з тими, з ким колись там були трошки так на ножах, і вроді якось так всі здружились. Ну, на початку повномасштабного вторгнення була єдність, зараз вона десь втратилась. Я військовослужбовець, зараз декретній відпустці. Під час повномасштабного також була на передовій. Єдність там велика, там військовослужбовці як одна родина. Українці об'єднувалися у волонтерські осередки, які невпинно працюють і до сьогодні. Допомагали і підтримували сусідів та друзів, з якими не спілкувалися роками. День єднання, говорять сумчани, це чергове нагадування про те, як важливо у складні часи бути разом. Насправді так, що в дружньому колі, що навіть серед людей, котрі раніше не були друзями, та вони хоч навіть у статусі знайомих стали набагато ближні, зблизилися хоч між собою, хоч зі мною, хоч в наших усіх колах спілкування, що я є. Насправді, хоч якесь мінімальне волонтерство, спільні заняття, допомога – це насправді дуже збільшує людей. Дуже багато наразі волонтерів, які допомагають нашим хлопцям. Всі ми дуже стали такі
єдині, тому що ну, мене чоловік наразі там, і якби я знаю, що дуже багато допомагають і йому, його бригаді, і ми допомагаємо, збираємо туди посилки і все. І люди, до яких ми звертаємося, завжди готові дати свою руку допомоги.